Пожежа в багатоквартирному будинку по вулиці Першотравневій сталася 13 квітня. Рятувальникам Білоцерківського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій довелося евакуювати 9 осіб із сусідніх помешкань. Одну літню жінку із палаючої квартири було евакуйовано через балкон. В ДСНС стверджують, гасіння пожежі ускладнилось великою захаращеністю квартири, також відсутністю нормального проїзду у двір будинку. З моменту дзвінка до оперативно-диспетчерської служби до повної ліквідації вогню минуло 25 хвилин. На гасіння пожежі було задіяно 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу Білоцерківського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій. Причини виникнення пожежі встановлюються.